Це перехрестя вулиць Свободи та Прибузької, що у Хмельницькому. Тут, поруч із місцем будівництва спортивно-житлового комплексу, зрізали 24 тополі, розповідає еколог Юрій Резніков. Показує, що залишилось від дерев. Ці дерева почали тут вирощуватись десь в 90-х роках. Хмельничанка Ганна каже, раніше серед дерев гуляла із дітьми. Я думаю, що всім би не завадило, якби кожному хмельничанину, якби в місті була така зелена зона, а не тільки місце для безкоштовної забудови. Я ще дивуюся, як ці клени гарні залишили. Еколог Юрій Резніков говорить, що зелену зону навколо річки потрібно було збільшувати. Переконує, те, що дерева зрізали, негативно вплине на екосистему у майбутньому. І оці дерева, оця заплава, там не можна навіть колика забити в землю, це заплава річки Південний Буг. Тут будь-яка господарська робота заборонена. Найкраще оберігання тої зони – це є такий термін залуження або заліснення, тобто дерево, воно грає найкращу роль в збереженні річок. Додає, у попередньому плані забудови міста передбачалося облаштування на цьому місці зони відпочинку. Саме тут мав бути гідропарк. Саме тут мала текти водичка цими каналами, саме тут мало бути заліснення, дерева, саме тут мали бути якісь розважальні центри, ну, при вигляді палатки, там інше, не більше. Сьогодні йде вирубка, порушують гідрологічний режим річки Південний Буг. Директор департаменту інфраструктури міста Хмельницький Василь Новачок пояснює, чому дали дозвіл на зрізання тополь. Додає, що забудовник за знесення цих дерев заплатив у міський бюджет 90 тисяч гривень компенсації. Дозвіл на зрізання був виданий тільки після того, як пройшла оплата. Ну, в будь-якому випадку буде краще, бо росли б там якісь дуби, буки, то ніхто б їх не дав дозволу зрізати, він би порізав все сміття, а то би досадив. А то саморосле, самосівне сміття. Тих 8 дерев, які аварійні, їм би треба було також їх знести за рахунок міського бюджету. І кожне дерево обійшлося би в районі від 5 до 8 тисяч за їх знесення. Тобто це також економія міських бюджетних коштів. Рішення про зрізання дерев було погоджено спеціальною комісією, каже чиновник. До якої входять представники Зеленбуду, міської екології, обласної екології, Держекоінспекції, а також представників департаменту інфраструктури міста. Замість зрізаних дерев висадити нові та облаштувати сквер, обіцяє голова будівельного кооперативу Олександр Волчилюк, що зводить на березі річки спортивно-житловий комплекс. Та додає, чому не зробили зону відпочинку із тополями, які росли там понад 30 років. Проект передбачав новий сквер. Вписати старі дерева в новий сквер було складно. Дерев точно буде висаджено не менше, ніж було. Там і буде, ну, як мінімум, в півтора рази більше. Облаштувати новий сквер планують до кінця 2021 року. За ескізним проєктом там має бути 44 дерева та зони відпочинку для містян. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.